У 2020 та 2021 роках Житомирська область отримала більш ніж 3 мільярди гривень на реалізацію проєктів в рамках великого будівництва. Про це 19 січня під час прес-брифінгу щодо реалізації президентської програми повідомив голова Житомирської ОДА Віталій Бунечко. За його словами, наразі завершили усі об'єкти, окрім будівництва шляхопроводу над залізничною колією по вулиці Житомирській у Бердичеві. Цей проєкт почали реалізовувати ще до програми «Велике будівництво» у 2020 році. Скажу щиро, це моя біль. Це, знаєте, як завжди, зима пройшла зненацька. Підрядна організація обіцяла, що це моя така біль, але роботи тільки зміняться. І знову ж таки, за інформацією підрядної організації, все готово. Їм завадило там завершити цей об'єкт до нового року, так як вони обіцяли, несподівана зима. Забули, що з 1 грудня у нас приходить історична зима. Ми запитали Віталія Бунечка, які проєкти великого будівництва, на його думку, були найважливішими для області. Одним із таких голова ОДА вважає встановлення у Житомирі флаштоку із прапором. Якщо так брати, ось насправді естетично і досить символічно, це безумовно прапор, про який дуже багато скепсису було і від ваших колег-журналістів, коли цей проект запускався, в тому числі, що для чого такий дороговартісний проект. Ми разом з містом за ініціативи президента спланували, але всі ми зараз бачимо насправді окраса. Я зараз, до речі, хочу звернутися до ваших колег, чи, можливо, не колег, а блогерів, які, коли прапор було приспущено, коли був буревій, ми вивчаємо прогноз погоди, прапор приспустили для того, щоб його не зірвали, не розірвали, відразу була така критика, що ж це таке, чому прапор приспущено. Будинок культури в Малині, де ми проводили, це за 2 роки, якщо можна, де проводиться, це насправді окраса, яка для Малина і взагалі для області. Це краєзнавчий музей, магістрат. Я хочу сказати, я говорив на одному з ефірів, на одному з каналів, що до Дня Незалежності мене так запитали, що до Дня Незалежності, до 30-річчя ми відкрили, там, це був президентський об'єкт, і чому до цих пір не наповнено, то я хочу сказати, що я на себе взяв таке зобов'язання, що і спробуємо це зробити, щоб до Дня Незалежності 2022 року була наповнена експозиція і була відкрита. Безумовно, це дитячо-юнацька спортивна школа «Авангард» і басейн «Авангард», якщо так можна об'єднати. І ви знаєте, як для мене це перший об'єкт взагалі великого будівництва, це Гришковецька школа, коли я вперше зіштовхнувся, це був лютий місяць 2020 року, де я вперше побачив усміхнених дітей і відчув таку радість. Це, напевно, що такий досить символічний для мене об'єкт, це перший об'єкт, який введений. В адміністрації пообіцяли згодом зібрати журналістів, щоб розповісти про проєкти, які співфінансуватиме держава на території Житомирської області у 2022 році.